Держава дає людям ресурс для опалення там, де немає можливості опалювати приміщення газом. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання Кабміну 7 листопада. Уряд анонсував запуск експериментального проєкту додаткового забезпечення населення дровами. Для закарпатців це вельми актуально. Да, щось я таке чув, що якусь частину буде держава перекривати, так? Якщо я не помиляюсь. Читав. Думаю, це круто, тому що зараз отопити, скажімо так, будинок, я думаю, 5000-7000 коштує на зиму. Якщо уряд якусь частину перекриває, то буде легше. Якщо більше буде субсидія, я думаю, то буде, звісно, краще. Тому що у нас багато людей, які не в змозі особо себе підтримати, так сказати. Зарплати маленькі. Так, на урядовому порталі оприлюднили інформацію про збільшення граничного розміру субсидії на закупівлю дров більш ніж удвічі – до 16200 гривень на рік для однієї родини. Нагадаємо, наразі українські сім'ї отримують субсидії на тверде паливо, граничний розмір яких складає 7000 гривень на домогосподарство на рік. Цієї суми не вистачає для покриття потреб. А от дров для забезпечення населення, зокрема на Закарпатті, вистачає, запевняють лісівники краю. Далі з перших вуст. Можу запевнити всіх мешканців Закарпатської області, що проблем з дровами на опалювальний сезон зовсім ніяких не може бути. Всі підприємства працюють у плановому режимі, усі бажаючі можуть звертатися до наших підприємств, до їхніх там лісництв, заходити, всі дрова будуть виписуватися по можливості, підприємства можуть здійснювати доставку паливних дров своїм транспортом, коли підприємства автомобілів власних не мають. Наші всі бажаючі люди, всі жителі можуть звертатися до інших перевізників і всі їхні проблеми будуть повністю закриті. Питання з дровами, я гарантую, на 100% по Закарпатській області повністю знято. У тих на районах, де не є газифіковані, теж повністю нема проблем з дровами. Просто буває так, що людина хоче їх отримати, наприклад, у своєму населеному пункті, а по тих чи інших причинах у цьому населеному пункті можуть не здійснюватися просто рубки. І це значить, можете дрова просто придбати у наступному населеному пункті, це може бути за 5-10 кілометрів від того місця знаходження того чи іншого лісництва. Можу сказати, що з початку 23-го року на території Закарпатської області було товарено дровяної маси на 209 тисяч кубічних метрів. Зараз в даний час є заяв виписаних на 15 тисяч і 60 кубічних метрів, які ми на протязі місяця всі теж отоваримо. Коли проєкт запустять у дію, у жодному офіційному джерелі інформації не вказано. Звернулися до Пенсійного фонду краю, адже субсидії – це вже не компетенція соціального захисту населення. Проте поки тут не коментують, чекають засідання уряду на наступному тижні, де мають прийняти відповідне рішення і внормувати механізм реалізації експериментального проєкту.